Вівторок, 5 березня, час темедня на телеканалі «Юй Волинь». У студії сьогодні з вами працює журналіст Олена Чернуха. Тож рада вітаю всіх, хто разом з нами цієї пори. Від учора на Волині стартувала виплата житлових субсидій готівкою. Першими гроші на руки для оплати комунальних послуг за лютий отримали пенсіонери. Середній розмір субсидії становить понад 2 тисячі гривень. Загалом у березні субсидію грошима на Волині отримають 82 тисячі 300 гривень. Домогосподарств. Про це інформує відділ інформаційної політики Волинської облдержадміністрації. Нагадаємо, що з 1 січня 2019 року уряд ухвалив постанову про надання житлових субсидій населенню у грошовій формі. На кого поширюється, власне, монетизація субсидій, чи потрібно додатково звертатися у відділ соціальної політики за місцем проживання, та, власне, як буде видаватися готівка. Усі деталі з'ясуємо сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися про головне з перших уст. Радо представляємо мою співрозмовницю, це Вікторія Майборода, директорка департаменту соціального захисту Луцької міської ради. Вітаю вас на студії. Доброго дня. Нашим глядачам нагадаю, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі, тож набирайте номер телефону 770242, якщо маєте запитання по темі дня. Онлайн ми також і на офіційній сторінці телеканалу «Юй Волинь» у мережі Facebook. Також ставте нам запитання на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Онлайн ми також і на офіційному сайті телеканалу у мережі Інтернет. Отож, пані Вікторія, перше запитання, власне, з якого періоду монетизація вступає в дію і що насамперед означає це слово «монетизація субсидій»? Ну, скажімо так, сама монетизація вступає в дію з 1 березня, як ви вже сказали в анонсі. Вчора була перша ластівка, перші пенсіонери наші отримали в готівковій формі кошти за розраховану їм субсидію. А що ж таке монетизація, то простим язиком, скажімо так, можна пояснити це наступним чином. Є дві постанови Кабінету міністрів. Одна вийшла 27 грудня 2018 року. В цій постанові чітко прописано щодо монетизації субсидії, яка надається людині у грошовій формі. Що це саме? Це ті люди, які звертаються і звернулися до Департаменту соціальної політики з 1 січня 2019 року, отримують субсидію у грошовій формі. Грошова форма – це той вид субсидії, яка призначається домогосподарству і перераховуються кошти на Ощадбанк. Мінсоцполітики отримує реєстри одержувачів субсидії саме від нас, від Департаменту соціальної політики. І відповідно до поданих нами реєстрів перераховує кошти на відділення Ощадбанку. А вже Ощадбанк спрямовує кошти саме на підприємства, які надають комунальні послуги для погашення за житлово-комунальні послуги у вигляді грошових коштів. Монетизація субсидій, на кого ця власне процедура поширюється? Саме ця, за яку я щойно говорила, це поширюється на тих громадян, які з січня місяця звернулися до Департаменту соціальної політики з заявами на призначення субсидій. Якщо ми говоримо про тих громадян, які вже отримували в нас субсидію до січня місяця, вони монетизовану субсидію отримують у готівковій формі. Вона трошечки відрізняється від грошової форми. Чим саме? Значить, призначена субсидія таким громадянам перераховується у вигляді готівки. Готівки, якщо це пенсіонер, то вона перераховується на рахунок банку, там, де людина отримує пенсію, або якщо вона отримує через відділення пошти, то на Укрпошту, і людина отримує ці кошти разом з виплатою пенсії. Якщо ж людина не є пенсіонером, то вона перераховується на Ощадбанк, і людина по системі «Швидкі гроші» може отримати їх у вигляді готівки. В такому випадку людина самостійно повинна заплатити повністю за комунальні послуги, які відображені в квитанції, враховуючи суму тих готівкових коштів, які вона отримала у вигляді монетизації. Скажіть, будь ласка, чи потрібно повторно, власне, звертатися в орган соціального захисту за місцем проживання у зв'язку з цими змінами? Ну, якщо брати на сьогодні, то не потрібно.
якщо людині призначена субсидія, ну, в тому випадку, коли людина субсидії не має і вона хоче її оформити, в тому випадку вона зараз може звернутися до нас з заявою і декларацією, і буде розглянута її справа, і відповідно до законодавчих актів субсидія їй буде призначена. Якщо ж ми будемо говорити про наступні періоди, то ті люди, які зверталися до січня місяця 2019 року і отримували субсидію, їм необхідно буде в травні місяці звернутися всім з заявою, ну, з пакетом документів заяви і декларація для подальшого призначення субсидії на неопалювальний період. Правила надання субсидії залишаються незмінними? Безумовно, ні. Саме надання субсидії залишається таким, як і було. Всі умови надання субсидії такі, змінюється лише форма виплати субсидії – або готівкова, або грошова. Грошова форма субсидії в нас буде відбуватися в три етапи монетизації. Перший етап монетизації йде з 1 березня, як я вже казала, підпадають саме ті особи, які звернулися, ті домогосподарства, які звернулися з січня місяця до нас. Далі під даний етап монетизації будуть попадати в травні місяці вже ті громадяни, які отримували субсидію до січня місяця, і вже в жовтні на опалювальний період абсолютно всі будуть субсидії монетизовані. Скажіть, будь ласка, власне, за які місяці буде нараховуватися доготівка, як, власне, державна допомога за оплату комунальних послуг? Монетизована субсидія в нас починає нараховуватися з лютого місяця, тобто субсидія лютнева в нас іде у вигляді монетизації. Як буде видаватися готівка, власне, через які банки буде здійснюватися, власне, ця монетизація? Що йдеться про це в постанові? Якщо це ми говоримо про готівку, то ті люди, які не отримують пенсії, вони будуть отримувати готівку через Ощадбанк, враховуючи, що багато відділень є, і саме Ощадбанк прописаний в постанові Кабінету міністрів. Ті ж люди, які є пенсіонерами, і вони отримують пенсію на будь-який інший банк, то, відповідно, готівка їм буде зараховуватися на пенсійний рахунок, відкритий в банку, там, де він отримує пенсію. Тобто, якщо навіть це не Ощадбанк, так? Навіть якщо це не Ощадбанк і людина отримує пенсію через будь-яке інше відділення іншого банку, воно буде зараховуватись на інший банк. Додатково відкривати рахунок тоді в Ощадбанку не потрібно? Ні, не потрібно. Як отримати субсидію готівкою в Ощадбанку? Як відкрити рахунок, власне, які документи потрібні, скільки ця процедура займе часу, та як, зрештою, будуть зараховуватися кошти для оплати житлово-комунальних послуг? Про це темі дня телефоном розповіла ексклюзивно Марина Ревуцька, заступниця директора департаменту роздрібного бізнесу Ощадного банку України. Міністерство соціальної політики всім субсидіантам, які не є пенсіонери, направить лист, в якому він чітко роз'яснить, яким чином буде виплачуватися субсидія. Тобто субсидіанту потрібно звернутися до контакт-центру Ощадного банку за номером 0800 210 800, або зайти на сайт банку та зареєструватися в найближче відділення на той час і дату, на якому зручно буде підійти, для того, щоб, по-перше, відкрити рахунок, на який в подальшому будуть зараховуватися гроші субсидії в квітні за березень, в травні за квітень. Та якщо у субсидіанта є бажання отримати субсидію за лютий, на цю картку, яка буде відкрита, банк автоматично зарахує цю субсидію йому на картковий рахунок. При собі субсидіанту потрібно мати паспорт та код. Тобто завчасно рахунок не потрібно відкривати? Він відкриється при зверненні субсидіанта в відділення. Приблизно відкриття рахунків буде 15 минут йти. Кошти будуть зараховуватися автоматично на наступний день після відкриття рахунку, якщо у субсидіанта буде бажання отримати ці гроші собі на картковий рахунок. А в подальшому, в квітні та в травні 12-го числа автоматично гроші будуть зараховані, про що субсидіанту банк надійшла смс-повідомлення, в якому буде зазначено, яка сума субсидії йому нарахована. І з цього рахунку він зможе оплатити всі свої комунальні послуги в Ощад24/7 або в терміналі, який знаходиться в відділенні Ощадного банку.
Це тема дня у прямому ефірі на телеканалі «Волинь». Усе, що потрібно знати про монетизацію субсидій, говоримо сьогодні з Вікторією Майбородо, директоркою департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Телефон прямого ефіру 770242, код міста 0332. І маємо перше запитання від глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло? Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла б запитати, чи за січень буде надана субсидія? Що вас саме цікавить? Бо з лютого прийшла ще монетизація, а за січень от сам? За січень місяць. Дякую. За січень місяць. Всі субсидії нараховані, відображені в квитанції на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо дійсно ви є утримувачем субсидії, то у вас вона відображена в квитанції. А якщо тепер говоримо про монетизацію субсидій, чи буде вже в платіжках за лютий відображена субсидія? Ні, в платіжках за лютий субсидія не буде відображена, а як сказала попередниця, яка коментувала щодо відкриття рахунків в Ощадбанку, надіслані Міністерством соціальної політики листи, в яких чітко прописана сума призначеної субсидії, і громадяни тепер самостійно повинні контролювати, яку суму вони оплачують за комунальні послуги. Хто буде контролювати, чи ці гроші, які надіслані готівкою на оплату комунальних послуг, будуть власне спрямовані саме на оплату комунальних послуг? Чия тепер це відповідальність? Самого в першу чергу це відповідальність, це свідомість наших громадян, які чітко мають розуміти, що якщо вони отримали гроші, вони повинні піти і заплатити за комунальні послуги, отримані ними. Я розумію, що отримавши гроші, не завжди хочеться йти і платити, віддавати їх, скажімо, в інші руки. Але за весною іде літо, а за літом знову йде зима, і треба буде знову оформляти субсидію. І знову ж таки, так як говорить постанова Кабінету міністрів, в разі, якщо на травень місяць буде заборгованість за житлово-комунальні послуги понад 20 неоподаткованих мінімумів, а це сьогодні 340 гривень, субсидія в такому випадку не призначається. Тому велике прохання до всіх мешканців міста Луцька, обов'язково сплачуйте за комунальні послуги, тому що борги, скажімо, будуть наростати як сніжний ком, і потім дуже важко буде вийти з цієї ситуації. Це тема дня, 770242, телефон прямого ефіру. Маємо чергове запитання. Ви в ефірі. Доброго вечора, запитуйте. Добрий вечір. Я хочу вас запитати. У січні місяці мені було недораховано субсидії. Тобто я отримала менше субсидій, як повинна була отримати. Я була в департаменті, мені сказали, що за лютий місяць вам це дорахують і буде вернуть вам ці гроші. А як зараз монетизація, то як це воно має бути, як це воно буде виглядати, я вже не можу зрозуміти. Дякуємо за ваше запитання. Дякую за запитання. Питання недорахована субсидія можна прокоментувати так. Враховуючи те, що Луцьктепло кожен місяць змінює тариф, а тариф у нас залежить від температурного режиму. Тобто на перше число місяця, коли розраховується субсидія, в нас ще немає чіткого показника щодо тарифу, який буде за оплату саме по теплу. Тому, відповідно, в кінці місяця зазвичай робиться перерахунок субсидій. І саме за січень місяць, так як ви питаєте, вас субсидія, перерахунок, та сума, яка буде дорахована відповідно до тарифу, встановленого Луцьктеплом, буде відображена в квитанції на оплату житлово-комунальних послуг, саме січнева сума дорахованої субсидії. А загалом, яким чином субсидія розподіляється на використані комунальні послуги? Сьогодні вже, коли людина отримує готівку, як такого, скажімо, поняття, як обов'язковий платіж, перестало існувати. І людина самостійно, отримавши суму коштів, певно, сплачує за свої комунальні послуги. Коли до монетизації саме субсидія відображалася в квитанціях, дійсно вона пропорційно розподілялася, був обов'язковий платіж за певні комунальні послуги, і відійти від цього не можна було. На сьогодні поняття обов'язкового платежу немає. Монетизація – усе, що потрібно знати про субсидії готівкою. Говоримо сьогодні у темі дня, і наша розмова продовжує запитання від глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Запитуйте, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір.
отримала сьогодні лист із Міністерства соціальної політики. Значить, написано, що в Ощадбанк звертатися, мені все ясно, я пенсіонерка, але... Алло? На жаль, обірвався дзвінок. Якщо маєте запитання, набирайте 770242, код міста 0332. Ми продовжуємо нашу розмову. Які повноваження покладені на працівників Укрпошти на виконання міністерського указу про монетизацію субсидій? Як поштарі будуть розносити по волинських селах, власне, готівку? І як це, і наскільки позначиться додаткові обов'язки на їхній оплаті праці? Про це коментарі темі дня розповів Іван Шевчук, директор Волинської дирекції Укрпошти. Наше завдання перше – це рознести інформацію до людей. Кожному отримувачу субсидій, їх десь в області приблизно біля 79 тисяч, буде рознесений інформаційний лист. В інформаційному листі буде чітко вказано, скільки субсидій людина має в цей місяць, і буде чітко все розписано, як необхідно здійснити оплату за комунальні послуги згідно наданої субсидії. Відповідно, наші працівники, після того, як ми рознесемо листи, з 4 по 25 число ми будемо здійснювати разом з пенсією доставку субсидій, монетизованих субсидій нашим громадянам. Насправді це не такі великі гроші, як вам кажеться, і тим більше, що ми ж неодноразово несемо всю суму. А сума пенсій нашим улюбленим пенсіонерам розділена по робочих днях. На оплаті праці поштарів це позначиться тільки в тому випадку, якщо буде збільшено кількість робочих днів для доставки субсидій. Кількість робочих днів в нас в області буде збільшено на 3 робочих дні. За квітень і травень буде плюс 3 робочих дні. Відповідно, за ці дні наші працівники отримують додаткові гроші. Які особливості процедури монетизації субсидій для пенсіонерів? У який період пенсіонери зможуть отримати кошти готівкою? Додатково потрібно звертатися чи надавати якісь документи, аби отримати монетизовану субсидію готівкою разом з пенсією? Не потрібно. Про це у коментарі «Темі дня» розповіла Людмила Хомич, заступниця начальника управління пенсійного забезпечення Пенсійного фонду в області. Пенсіонерам субсидія буде виплачуватися через відділення поштового зв'язку або через рахунки в банках і там, де виплачувалася пенсія. Тобто субсидія буде виплачуватися Пенсійним фондом України. Передбачено, що субсидія буде виплачуватися в ті самі дати виплати, що і пенсія. От, і єдина зміна, що пенсія виплачується, наприклад, в березні за березень, а субсидія буде виплачуватися у березні за лютий місяць, щоб люди могли оплачувати комунальні послуги за минулий місяць. Пенсійний фонд на підставі списків органів соціального захисту сформував відомості, роздрукував і передав їх для виплати. Відомості вже сформовані, надруковані, сформовані і передані для виплати. Також прийшло вже фінансування 4 і 5 числа. Пані Вікторія, якщо, наприклад, людина не отримала, ну, наприклад, з пенсією разом готівкою субсидію, куди звертатися, що порадити? Пораджу звернутися до Департаменту соціальної політики. Якщо виникають у вас будь-які запитання щодо призначення субсидії, щодо суми, яка вам призначена, або в який банк вам перерахували кошти, то обов'язково звертайтеся до Департаменту соціальної політики. Ми вам надамо повний спектр послуг, повну інформацію щодо вашої субсидії. Маємо чергове запитання. Ви в ефірі. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Я хочу запитати, якщо мені, наприклад, прийде на пенсійну карточку, ну, субсидія, і я буду оплачувати нею комунальні послуги, а після того, як я її, говорять, що треба її знімати, а якщо я не зніму, то вона перейде мені на слідуючий час.
Так, безумовно, ваші гроші ніде з вашої карточки не подінуться. Ви будете розраховуватися відповідно до отриманих комунальних послуг, до фактично спожитих послуг. Всі кошти, які залишаються у вас, не використані від субсидії, вони залишаються вами, можете використати їх на будь-які ваші потреби. Нагадаю лише телефон прямого ефіру 770242, код міста 0332. Говоримо про усе, що потрібно знати стосовно монетизації субсидій. Долучайтеся. Скажіть, будь ласка, якщо проплата, приміром, за комунальні послуги буде здійснена після 25 числа, чи буде у такому разі відмінена субсидія? Ні, однозначно ні. Протягом місяця людина має право проводити оплату за житлово-комунальні послуги. Я вже казала, що в принципі про те, що людина заборгувала, це надавачі послуг інформують департамент соціальної політики саме про ту суму, яка не сплачена за отримані послуги. І лише у випадку такому, коли сума більша понад 340 гривень, тоді людина не має права на отримання субсидій. Скажіть, будь ласка, що робити, власне, якщо, наприклад, маємо приклади такі, що за січень у місті Луцьку, згідно нарахувань, вартість одного квадратного метра за опалення була 55 гривень. Ціна за лютий ще невідома. Так? Якщо, наприклад, тієї готівки, яку отримала людина, і пенсії не вистачить на оплату комунальних послуг, що порадите тоді робити тим пенсіонерам, тим людям? Однозначно, кожен місяць проводиться перерахунок відповідно до діючого тарифу, тобто, як ви кажете, 55 гривень, а в минулому місяці було 49 гривень. Цих 6 гривень буде людині дораховано, буде відображено за січень місяць сума перерахунку в квитанції на оплату житлово-комунальної послуги. Все, що стосується з лютого місяця субсидії, вона вже буде йти у грошовій або готівковій формі. Тобто людина за потреби може в будь-який час доплатити ті суми, які, власне, є борг і які вона не встигла доплатити. Безумовно. На травень місяць це основний момент, щоб у людини не було заборгованості. Тому що в травні місяці буде проводитися перерахунок субсидії на неопалювальний період, і там однозначною умовою є повна відсутність боргів. Як дізнатися, наприклад, якщо в споживача є заборгованість за комунальні послуги, як перевірити, що борг погашено? Це звертатись до департаменту соціальної політики чи будь-який інший спосіб? Ні, так як в місті Луцьку через обчислювальний центр формується єдина квитанція на оплату житлово-комунальних послуг. Цю квитанцію видно в тих відділеннях, там де оплачується, або в Укрпошті, або через банк, якщо людина платить. Вона може чітко побачити по своїх розрахункових листах, які суми проплачені, які не доплачені, або на підприємствах, там де йдуть розрахунки по наданню послуг житлово-комунальних. Це водоканал, це Луцьтепло, Обленерго, і всі решта підприємств, надавачів послуг. І ще одне запитання, що стосується суми залишку коштів. Чи може сума залишку змінюватись протягом опалювального періоду? Так, звісно, може змінюватися, враховуючи те, що тарифи змінюються, крім того, фактично споживання досить різниця від тих соціальних норм, які відповідно до яких призначається субсидія. Тобто не лякайтеся, залишок однозначно буде мінятися. А в кінці опалювального сезону ті, хто отримають субсидію у грошовій формі, зможуть її перевести у готівку. І знову ж таки, якщо кошти залишаються, отримати їх і використати на свої потреби. Якщо говорити про тих, в кого власне субсидія нарахована з 1 січня 2019 року, у грошовій формі залишок коштів їм буде зрахований в кінці опалювального сезону. Ті, які отримають субсидію з жовтня місяця, вони субсидію отримують у формі готівки. І вони, самостійно отримавши кошти, повинні сплачувати за житлово-комунальні послуги в повному обсязі, враховуючи ті кошти, які вони на руки отримали у вигляді готівки. Та монетизація, яка йде на Ощадбанк у грошовій формі, частинка субсидії оплачується підприємством, надавачам послуг, саме Ощадбанком. І лише в кінці опалювального сезону кошти, які не сплачені підприємством, надавачам послуг, враховуючи фактичне споживання, і вони є як залишок,
люди зможуть отримати їх на руки і використати на свої потреби. І маємо останнє на сьогодні запитання від глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, у мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, у мене субсидія жовтень, листопад, грудень не висвітлюється у квитанціях. Ідея збор, а тепер у січні висвітлилась. От за ці 3 місяці, як, де вона, де її можна побачити? У квитанції вона не висвітлюється. Дякуємо. Ну, скоріше всього, треба розібратися саме в вашій ситуації, тому що субсидія, якщо вона нарахована і ви маєте на неї право, вона однозначно висвітлюється в квитанції. Ну, але я б вам радила підійти до департаменту соціальної політики, безпосередньо визначитися саме по вашому домогосподарству і з'ясувати, яка сума субсидії вам призначена. Нагадайте, власне, філіали і адреси, і робочі дні, і години, коли можна звернутися за будь-якими консультаціями. Сьогодні ми працюємо в такому, скажімо, авральному режимі. Ми працюємо і в прийомні дні, і не в прийомні дні, тому що, ну, в принципі, цей перехід цікавить абсолютно всіх людей і дуже багато охочих дізнатися, тому що, щоб не створювати якусь таку соціальну напругу, ми працюємо щоденно з 8:30 до 17:30, тобто до 17:30, обід з 13:00 до 13:45. Наші адреси: проспект Волі 4А, Бенделяні 7 і Соборності 18. Будь ласка, приходьте і особисто з'ясовуйте, якщо є така потреба по вашому домогосподарству. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії, знайшли час і можливість. Нашим глядачам дякую за увагу. Про те, як і як буде нараховуватись готівка субсидії, власне, усе, що потрібно знати про монетизацію субсидій, сьогодні ввечері разом з Вікторією Майбородою, директоркою департаменту соціальної політики Луцької міської ради, ми з'ясовували в рамках теми дня. У студії для вас сьогодні працювала журналіст Олена Чернуха. Дякуємо, що дивилися Суспільне телебачення. До зустрічі наступного дня.